Добрий вечір. Це дуже просто. Є такий вислів: якщо є традиція, то буде культура. Якщо буде культура, то буде нація. Якщо буде нація, буде держава. Це настільки важливо, і що ті народи, які, ну, я маю на увазі в першу чергу європейські народи, які втратили традицію в силу різних обставин, наприклад, шотландці, валійці, вони віднаходять нову традицію сьогодні, творять нову традицію. А українці, треба сказати, що вони цю традицію не втратили. Хто такі були, скажімо, пандуристи, лірники, ну те, що сьогодні термін кобзарі загальний. А це були професійні співці, переважно незрячі, ну, 19-му, на початку 20-го століття, які займали певну нішу в українській культурі. Вони берегли дві речі. Вони співали наш епос, причому давній, давній епос. Це думи, історичні пісні, козацькі пісні, балади. А також співали сатиричні твори, це одна сторона медалі. А з іншого боку, вони співали канти, псальми, це твори релігійного характеру, але поза церквою. Навіть ті речі, які могли виконувати в церкві, вони співали поза церквою. Ірпінь – молоде місто. Так, дивіться, оце частину будинку, це був будинок на трьох господарів. Аж на трьох. Так, частину будинку у якому році? У 89-му, так? Чи 90-му? Купив такий був... 92-му. 92-му. Був такий Кашицький зі Львова. Він із Львова, він із Польщі. З Польщі, так? З Польщі. І він купив цей частину будинку під Кобзарський цех. І тут жив Микола Будник, поселився в цьому будинку. Але сюди приходили чи не всі. Для спілкування, для майстрування, для навчання. Це був такий своєрідний для твор. Тимчасового проживання. Для тимчасового проживання. Я отут жив десь декілька місяців. І тут багато людей перебувало. Це було як продовження того, що в нас був такий осідок у Києві на Звіринці, Сідовців він називався, на вулиці Сідовці. Ну там вже йшов за Карпою. Все одно існує. Да. От, де оберталася маса всякого люду. Від філософів до поетів, до бомжів, ну теперішнім словом, і таке інше. Але це все буде люди, незважаючи на їхню спеціалізацію, люди творчі. Там навіть на Сідовці свого часу жив і чоловік з Танзанії був такий, який тепер перебуває у Франції. Хіба він з Танзанії? А звідки? Із Руанди. Руанди, я вибачаю. Бурунді. Ну, для нашого Руанди. А потім приїхав в Штати. Приїхав Василь Жданкін, каже, о, так назвіть його Андрій Бурундай. Thank you.
бідні душі, але лови хотів вивільнити всі праведні душі. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Христос, Господь воскресе, смерть для смерти принесе, а нам живот направив, смерти вічний ізбавив. Кирія, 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 Лейсон, алілуя. Господи, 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 помилуй. Слава Тобі, Боже. З 83-го, рахуйте. Не могла пройти мимо. Будь ласка, слухайте. Всякому городу раві права, всякая має свій ум голова, всякому серцю своя є любов, всякому горлу свій вкус є каков. А у мене одна тільки в світі дума, а у мене одна тільки не йде з ума. Строїть на світом юриста права, зиску студенту тріщить голова. Тих безпокоїть Венерина мур, всякому голову мучить свій дур. А у мене одна тільки в світі дума, як би умерти мені без гріха. Смерть страшна, замашна, як осо, ти не шадиш і царських власов. Ти не глядиш на мужика, де цар, всіх так жереш, як солому пожар. Хтось се плює на ту острою сталь, той, чия совість, як чистий кришталь. Сковорода. Сковорода. Я тільки хотіла спитати, Григорій Сковорода, так? Дякую вам. Дякую. Буйні вітри повівають, руки я вору ламаю, а вербочки шумять. Thank you.
як над горою, закрив очі муравою. Закрив очі муравою. Що в головах орели кряче, що в головах орел кряче, а в ніженьках коник плаче. Козаче, ти проснися, стань, козаче, ти проснися, на Україну подивися, на Україну подивися. Що стреме на твої стріли, що твої стріли, і лице твоє не біле, і лице твоє не біле. Орели очі повиймали, орели очі повиймали, курки шабельку забрали, курки шамельку забрали. Ой, на горі, на могилі, ой,